Західна преса каже, що в Зеленського є останній шанс перед Білим домом. Через обмеження, які адміністрація президента Сполучених Штатів Америки Джо Байдена наклала на використання американської зброї проти цілей на території Росії, розчарування України зростає з кожним днем. Незабаром президент України Володимир Зеленський матиме останній шанс переконати американського лідера змінити свою позицію. Про це пише видання The Economist. Видання нагадало, що повна заборона на ураження цілей в Росії американською зброєю була знята в травні, коли в Вашингтоні повідомили, що Україна може завдавати удару по скупченню російських військ по той бік кордону, які готуються до наступу на місто Харків, або у напрямку на місто Харків. Коли місяць по тому українці увійшли до Курської області, вони взяли з собою зенітно-ракетні батареї, які були розгорнуті проти російських військ, покликаних відбивати вторгнення. Жодних заперечень Вашингтона не виникло. У минулому причиною заборони Україні використовувати американську зброю проти цілей у Росії було те, що це може спровокувати ескалацію реакції з боку Кремля, яка в кінцевому підсумку завдасть більшої шкоди Україні і може навіть призвести до застосування Росією ядерної зброї. Останніми місяцями з'являються нові причини для обмежень України. Неназвані чиновники припускають, що адміністрація не хоче ставити під загрозу перезавантаження відносин з Москвою в якийсь момент у майбутньому. Інші чиновники стверджують, що дозвіл Україні використовувати проти цілей в Росії системи, які запускають ракети АТАКМС, які мають більшу дальність дії, ніж «Хаймерси», не змінить стратегічної картини, оскільки в зоні досяжності цих систем недостатньо цілей. Росія перебазувала більшість літаків, а саме 90%, що використовуються для запуску потужних планерних бомб. І в будь-якому випадку такий дефіцитний ресурс краще використовувати проти цілей у Криму, пише видання. Також нещодавно стало відомо, що адміністрація Байдена не дозволила Британії та Франції схвалити прохання України на використання ракет Storm Shadow Scalp за межами української території. Це стало можливим тому, що ця крилата ракета містить американські компоненти. Експерти називають аргументи про відсутність цілей в зоні дії західної зброї чи недостатню кількість ракет сумнівними. До речі, Бен Ходжіс, колишній командувач американських сил сухопутніх в Європі, описує ситуацію як постійне виправдовування, яке вводить в оману і є неточним. За його словами, немає жодних моральних чи юридичних причин не атакувати ці цілі. Він наголосив, що пан Байден отримує багато порад від чиновників часів Обами, які неодноразово помилялися щодо Росії. І якщо Байден не змінить свою думку, його спадщина буде заплямована. Незабаром у пана Зеленського буде останній шанс переконати пана Байдена прийняти новий підхід до того, як він залишить посаду, коли вони зустрінуться наступного тижня в Нью-Йорку на полях щорічної Генасамблеї ООН, додає The Economist. Тим часом Україна активно працює над створенням далекобійної зброї. Демонструючи, на що вони здатні, українці роблять ще більш вагомі аргументи на користь того, щоб їм дозволити використовувати АТАКМС і Storm Shadow Scalp проти цілей на території Росії, вважає фахівець з наземної війни Бен Баррі. Що загалом я вам хочу сказати, що, власне, це, можливо, не останній шанс, але це спосіб переконати і довести. І взагалі Курська операція вже наочно довела, що не потрібно боятися, якщо були такі відмовки Білого дому, дозволити бити по території Російської Федерації.